друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас вівторок. Яке там? 5 березня, на годиннику 12 година 12 хвилин. І ми зараз будемо заїжджати на миєчку, народ. Миєчка наше все. Тільки що проїжджав червону, черги не було, але всі слоти були зайняті. Надіюсь, що на зеленій миєчці черги немає. Хоча така погода, бачите, вона, в принципі, намікає нам на те, що, друже, держись, бо на нормальній мийці нормальна черга має бути. Але, як ми бачимо, черги взагалі немає і є навіть один свободний слотик. Ха! Прикольно. Коротше, миємо сьогодні коврики повністю, миємо сьогодні машину повністю. Я думаю, що дощу не буде ні сьогодні, ні завтра. Погоду так подивився на 3 дні вперед. Так що можна спокійно собі починати. Там навіть 20 гривень можна кинути, щоб нормально вимити машинку, потім попілісосити. Я думаю, що сьогодні у нас повний комплекс послуг на миєчці вийде. Тож давайте починати. Відчухав трошки машинку. Отако хоч трошечки ви бачили, як, коротше, зараз наша дорога 12.25 буде в районну лікарню, виходить. Там до сих пор лежить моя бабця, треба їй передати їди. І я думаю, що десь, може, через минут 20 ми будемо ловити вже наступне замовлення. Так що, на одометрі в мене 43 кілометри я проїхав. Почнемо, наприклад, з цих показників. А працювати я навіть не знаю. Скільки зможу, народ, скільки і пропрацюю. Сьогодні у нас вівторок. Я так бачу, що пробки, в принципі, не дуже жорсткі. Можна і покататися буде. В будь-якому випадку я собі в наушнички лупану якусь документалочку, щоб відвлектись від всього. І буду собі працювати так. Ну і вам щось записувати, виходить. Вчорашнє відео, до речі, чи позавчорашнє, ну коротше, сьогодні я монтував відео, яке не вийшло в вівторок. Воно не вийшло по причині того, що я все змонтував, я все типа виклав, але не опубліковував того, що там жовта монета. Всігда ця клята жовта монета раз на 5-7 відео вона попадається. Її можуть зняти як зразу, яке вже бувало, так і вона може бути десь, ну коротше, найбільша кількість днів, це 7 там написано, тобто неділя дається на розгляд цієї жовтої монети. Там нічого такого немає, не то, що взагалі і жовту монету дало. І виходить, я нажав оскаржити, будемо оскаржувати, і як тільки воно, оскарження пройде, ми зразу ж його опублікуємо. Но є один плюс для тих, хто підписаний платно, за 35 гривень в місяць, платна підписочка на Ютубі. Ніякі там ні патреони, нікуди не треба заходити, на ліві якісь сайти, на Ютубчику. Підписуєтесь платно і бачите контент, який в спонсорських підписках. Я його залишив в спонсорських, так як тих спонсорів пару штук, в мене там штук 5, здається. Ось вони, до речі, на екрані. І всі ці люди можуть бачити в цьому доступі цей відос. Тобто ви побачите його в будь-якому випадку, але десь через неділю, якщо все буде печально. Або якщо сьогодні його розблокують, то десь через пару днів. В общем, отака от історія. Підписуйтесь, буде підтримка каналу, плюс будете мати отакі от плюшки від мене. Да. Хорошо, народ.
я поїхав в районочку і десь через 20 хвилинок включимося. Вулиця Василя Порика, 29, Князів Карятовичів, 70А, 5 за 86. Подача невеличка, народ, 5 за 86 – це, звісно, треш, якщо серйозно. Вже мало би бути 5 за 100 давно, навіть на економі. А вони ще цих 5 за 86. Та що це за 5 за 86, ёлки-палки? Що, ще понизили тарифи чи що? Ще не можу вкурити трошечки. 5 за 95 ще, вроді би, мало би бути, то тут 5 за 85. Іван, що ж ти так визиваєш, Іван, 5 за 86? Віддав я, короче, їду, там такі діла, не сильно важнєцькі, якщо чесно. Через це я трошечки себе зараз, ну, типа, ловлю на мислі, що дізмораль конкретна, короче. Ну нічого, треба жити далі. І це. І ще надіятись, типа, на лучше, бо непонятно, що ще буде. І, короче, що я хотів сказати? Ага, ну, з такою подачею я, звісно, не зможу зробити вставочки такі, знаєте, як оце колись з телефона я підзнімав там всякі моменти. Не просто збільшена швидкість їзди, а десь там такі якісь моменти цікаві вже можна буде підзнімати. Махнув мені парнішка рукою, не доїжджаючи, бачите, до мітки стоїть наш клієнт. Гривень до сплати. І в нас є наступний заказик від Сніжани за 84 з Князів Корятовичів, десь там на Юності. Так, нам так не виїхати, скоріше за все. Треба буде передком висовуватись позаду. Щось я нічого не побачу. О, чел, я тут не спригну так, як ти хочеш. Так що давай, може, проїжджай чи що. А я потім вже. Сижу. Як сам не свій. Є наша клієнтка. Ха, улыбається з номерів. Здрасте. Здрасте. $84 до сплати. Поки я сюди їхав, приходило нам ще одне замовлення, але його відмінили. І добре, що відмінили. 2,5 подача була. Але це на Заболотного, коротше, вертатися назад. І вроді би 2,5 це небагато, але якби я звідси, а конкретно з Юності забирав людину, 2,5 подача була б з села Пирогова, то ще куди не йшло. А з цього... Ну, з дачної, короче, все, з Заболотного, це трошки чос, звісно. От, лучше на Бортняка поїхати, 1,1 подача, щоб була, з Келицької 51. Це, рахуйте, практично мінімалочка, 2,6 за 59. Да, ми можемо вставати стабільно в правий рядочок собі. Дивіться, тут він абсолютно свободний. І подаватися під музичку. Підійде вона сюди, до нас чи ні? Як думаєте? Будемо заїжджати чи ні? Так, да, мабуть, будемо заїжджати. Бо я думав, одна із цих дівчат, які йшли по дорозі, що це вона. Це, коротше, не вона. Скоріш за все, треба буде під'їжджати прямо туди. Ну там далеко я не зможу під'їхати. І це прям супер неудобно. Коротше, отут от, це 3 метри можна було б пройтись. Я собі так думаю. Келицька 51, табличка, все є.
знав це. Вона думає, що прямо сюди до неї хтось під'їде, що? Там же з двох сторін оці колишки. Цікаво, це не вона. А може і вона просто, вона щось так не може поняти, де я. Ну стою я чітенько. Навіть мови не може бути. Хіба що оце вона вийшла. І таке може бути. Ні. Не вона. З'явилася геолокація в нас, дивіться. Показує, що клієнтка десь позаду нас уже. Може, от вона вийшла. 98% даю, що це вона. Здрасте. Здрасте. 59 гривень до сплати було по болту. І наступне замовлення у нас, бачите, по Uber'у. З бульвара Свободи 2. Коротше, як тільки я взяв то замовлення по болту, трошечки буквально там проїхав, і вже десь аж біля Налогової на Константиновича. Ой, Константиновича, на Константина Василенка. Мені пілікає Uber. Я такий, блін, забув опять вийти з Uber'а, коротше. Заходжу подивитися, що це за заказ, а він на бульвар Свободи. І цей так само вже ж був практично на бульвар Свободи. І я такий, о, чотенько. Тобто, от, вийшло так, що практично без подачі. І поїдемо ми тут, по-моєму, на Магістратську чи на Соборну. Коротше, за 200 метрів поверху. Мінімалочка за 66 чистими, це 75, виходить, грязними. Мінімалочка за 75 грязними. Пойдет. А в цьому, в болті треба проїхати, рахуйте, 5 за 85, то за 75 треба проїхати мінімум 4,7 десь приблизно кілометра. А тут ми приїдемо 2 по Uber'у і отримаємо ті ж самі кошти. Правда, в болту зараз комісія 13%, а в Uber'і десь приблизно 19, десь до 20, а може й 18. Коротше, точно інфи ніде нельзя подивитися, скільки в Uber'а комісія Вінниці. Хіба що чисто так. Десь там загуглити, погуглити, коротше. А от і дівчата. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. $66 до сплати, як бачили. Uber запущений, Bolt також ми запустимо. До речі, мені пишуть, що можна з Uber не виходити. Отут от цю штучку нажимаєте і забираєте UberX. Завжди. Коротше, завжди має бути включений один сервіс. З Марії Вальгемут на Грушевського 17. Берем. Який це? Нижній респ. Зараз тут якраз і спустимося донизу. Коротше, який прикол. Я ж то теж думав, що так може бути. Но це канає тільки, мабуть, з болтом. Або колись із Uber'ом працювало. Ну, типа, доставка, походу, включена постійно, або її взагалі немає в Uber'а. Тобто тільки один UberX, того чоловічина написав, що можеш відключати UberX, а залишати доставку. Доставку, типа, ну, рідко хто викликає. І по суті, Uber буде постійно включений по кругу, поняли? Тобто навіть не варто з нього виходити. Но, як ви побачили, тут можна відключити. Тут не можна відключити UberX. Тому що він тільки один тут є. І мені пише, що нельзя відключати, треба хоча б, щоб включений був один вид послуги. А по поводу
болта. Тут нічого взагалі нельзя вибирати, коли ти в поїздці. Так, пошук поїздок на Uber ми приберемо. Що тут за пробки якісь, бляха-муха? Дайте приїхати на Марії Вальгемут за Валюшою. Диви, що це за пробки тут якісь? Ви що, якісь неадекватні? Блін, я щоб знав, я б лучше розвернувся би біля цього. Біля скайпарка і поїхав би собі нормальною дорогою. Та ти подивись. Тут же ж, ну, реально машин нема, поняли? А все залежить від ситуації, який там водій сидить і що, як він затупить. Чел хоче зараз сюди їхати, в наш поворот, звідси. По-моєму, тут односторонній рух. Та навіть якщо не односторонній рух. Дядя, ти тут ну, в житті не приїдеш в цю сторону. Тут просто нема як. Коротше, ладно. Подаємося під бузячку. Сьогодні був, да? Тільки забирав другого клієнта. А зараз ми заберемо Валюшу. Валюша вже нас жде. Нажимаємо прибув. Да. Доброго дня. Доброго дня. Гривень до сплати, і у нас є наступне замовлення, і треба подивитися, яке воно і куди їхати, бо я ще поки не сильно вкурив, де я. Значить, ми зараз знаходимося на вході в парк, а це, виходить, як на П'ятничани, да, треба їхати. Став біля мене такий дивиться. Не можу я аварійку включити надовго. Випадає ця хрень і все. Так що чил сорян. На цих 20 секунд потеряв твого часу, то нічого страшного. Все одно ти стоїш ззаді машини, яка, грубо кажучи, теж потеряла твоє время. Так, ну, а наступне в нас за 93 Владислав. Де поїдемо, я навіть не пам'ятаю, якщо чесно. А, на космонавтів, чого ж не пам'ятаю. На космонавтів ми поженемося. Нас вийшов чи що? Нажмем. Да, скоріше все. Добрий день. Добрий. На космонавті прозорий офіс. $93 до сплати. І це була налічка, і перша ж налічка, і сразу вже 7 гривень чаю. Парнішка дав 200 і каже, 100 здачі давай. Окі-докі. І наступне замовлення навіть є. Представляєте, от сьогодні робота чітка. Вівторок, рахуйте, 5 березня. І я ще не глушив машину. Ну, так і дійсно, я ще не глушив тупо машину. Чел іде через цей пішохідний переход і дивиться на номера і рже. Проєкт чехту. Думав, що не пчихну, представляєте? Оце, звісно, треш. Вже таки думаю, ні, треба пчихнути, ні. І потім все-таки пчихнув.
чувство таке, да? Як хочеш пчихнути, і потім тобі збивають цей пчих. Не дуже прикольне чувство. Ну що, народ, по традиції включаємо музяку і подаємося. Майже під'їхали до пасажира, і це нова будова. Геолокація стоїть трішечки раніше, ніж стоїть міточка. Надіюсь, що пас нас чекає десь тут в передній лінії біля магазинів. Начебто я його вже бачу. Хотілося б, знаєте що, зняти куртку, бо така, в принципі, нормальна погодка зараз. Пас не тут, пас, мабуть, що в глибині все-таки. Може він сяде, а я вийду, куртку зніму. Да, паса я вже бачу. Доброго. 55 до сплати. Завіз хлопчину в Бабаєв джим. І в мене зараз є додатковий квест, друзі. Якщо зможу, прикріплю скріншот, що мене попросила купити Свєта в епіцентрі, іменно в епіцентрі. Що і подружка їй сказала, що ця штука є там. І щоб не шукати, де Бог його знає де, коротше, то я в епіцентрі поїду і куплю цю хрень. Я так поняв, це типа як така мішура, типа. Типа як тирса, тільки нарізана такими кругляшками. Це звичайний наповнювач, кошачий там, чи собачий, чи який він. Так я поняв, чи не так? Наверно, так. Но його, типа, використовують оці всі, там, хто шле якісь штуки в шкатулках, там, щоб воно, типа, було красиве, по-перше, а по-друге, безпечно, щоб ніде об стінки не билося. Коротше, такий наповнювач в коробочку. І я так поняв, він типа йде як кошачий наповнювач, або ж цей собачий. І якщо купляти його як наповнювач собачий, як розходник такий, то він типа дешевший, ніж ти купляєш його як наповнювач для подарунків, поняли, коротше. Хоча по суті це одна та ж сама штука, тирса тупо. Так що підемо зараз в зоовідділ в епіцентрі. І пошукаємо цю хренотень. Лапки, друзі. А тут щось є інтересне? Консультант якийсь, щоб я не бігав, це не шукав. А бачу, тирса якась. Це тирса тут. А мені треба трошечки другий наповнювач. А, вон є інфо. А на інфо нікого нема. Де хто? Давайте пройдемося по рядах, подивимося, може самі знайдемо щось. Що? Зараз покажу тобі хрень. Це типа подстілка називається. Оце саме крупне, що є, це просто тупо тирса. І все? І отаке, дивись, є. А все остальне мілке і якесь непонятне, коротше. І ще ось до якась вата, типа мінеральна, чи що це таке. Ні.
Ну, я йому сфотики вдома. Остальне тупо груба тирса. Ну і все там разом кинуть. Треба все показати фотографії, які вона має бути. А її нема десь, вона потинялась, коротше. Диви. Пустота. Ти що робиш? Там ти, каже Діана, вона. Що? Коти, стіл. Ну... Ось ще є стенд. А чого таке херове качество? Не знаю. Ось дуло воно від справа. Тут трава, біле. Типу, яке? Біля трави біле. А? Не бачу. Це сіно якесь. Це сіно якесь, трава. Сфотка візьме ту сіну траву. Біло. Та точно не воно. Точно не воно? Ти можеш трави набрати, он до нагорів на куча. Та не це зелене, а біле, коло нього. Біле нема, тут все то. Це о? Оте, так. Це тупо сіно, кицаня. Ааа. Подивись поряд уше. Покажи. Ну, таке от таке о. Ні, це не надо, це потім дома. Дома, то дома треба таке щось брати. Дома таке є. Біжи, шукай баришню. Та нема нікого, блін. Де такі стілажі з фотками? Тому що в тебе хранове качество, все так розмито. Ти там нічого не вибереш, бо там обичне сіно все. Значить, іди, шукай продавщицю. Кажи їй фотку скину. Короче, ладно, давай, розберемо. Три 900, ёшкин кот, бляха. Це теж. Короче, поки вона там лазить, це продавчиця може прийде, подивимося в автотовари. Щось може цікаве є. Тримачі, які хочеш. Таке щось. Нічого такого, в принципі. О, коврики, коврики, коврики. Коврики, коврики, коврики. Самі прості. І це на Сатурн треба їхати, тут по-любому вони дорогі ці коврики. Де ціна взагалі? Це 4? Да, це 4. Нема цін. Взагалі нема цін, що за бред? А де ціни? Ні зверху, ні знизу нема. А, ні, є. О, 600 гривень. 1000 гривень, 1000 гривень. 1100, стану нахуй. Чос. На Сатурні 250 гривень коврики. В інтернеті теж за 250 можна заказати. Ще бредняк якийсь. Ладно, йдемо. Немає, коротше, нікого. Давайте валим звідси.
Коротше, я так подивився, народ, на GoPro-шку, 18 минут часу ми просрали з цими походеньками туди. Поки ми сюди приїхали, ще, коротше, поки ми звідси вийдемо до наступного замовлення, це півчаса нас ушло із життя, виходить. Давайте підключимо болт. Що там ще в нас є в арсеналі? Uber. І будемо чекати щось. Не то, що чекати. Ми зараз поїдемо, звісно, вже десь на вулицю Келицьку. Надія щось там вицепити. А скільки я взагалі зробив вже замовлення? 6. Непогано. Тобто, щоб претендувати на якусь промочку, дивіться, тупо мінімалочки херачити і все. Свята Станіславська. Нічого собі. З Хмельницького шосе на чілі-піцу на Келицьку. Берем? Берем. Чом би ні. З Убера виходимо. І подаємося під музичку, народ, під музичку. А де ти є? А, бачу. Да. Слухай, ну таке, прийшлось дати ще пару копійок до чуваку. Зато, знаєш, я такий, стою куртку скидати, типу, і він думає, що це я йому маю копійки якісь дати там. І вже прийшлось дати, коротше, йому і піти куртку скинути. Так не будеш. А я Хмельницьке шосе, районка, виходить, там заказ. Клієнтка чекає, не бачиш? На районку їдеш, об'їжджаєш такий круг. Ну що зробиш? Там фура посеред дороги стала, поняв? Що? Кажу, там фура посеред дороги стала на цьому. Де? На Хмельницькому шосе, так що через Келицьку приходиться об'їжджати. А, то ти за фура тепер тільки? Ну да. Хорошо, добро, тоді дозволюся. Їдемо, пацки, їдемо далі. Чи ви заблудились, може? Ні, там фура дорогу просто перекрила. А? $55 до сплати. Це вже сьоме наше замовлення. Ну що, пацки, вийдемо на промку чи не вийдемо на промку? Не вийдемо, так? Да? Працюємо вже 3 години, давайте ще часок попрацюємо. Підемо монтувати щось, щоб може сьогодні щось викласти. Представляєте, сьогодні вівторок, і ви вівторок побачите відос. Це ж взагалі капець. Так, що це тут за фігня? Давайте тоді, щоб більші були шанси уїхати зараз. Промку все одно ми не будемо робити. Ми підключаємо ще Uber. І ми, в принципі, на такій локації, що може бути навіть уклон доставка. Давайте включимося. Так, для прикола.
для лепрекона. Ну, давай, пізніше. Вивів я кошти звідси, нічого не заповняв, ніяких підписів не робив. Коротше, ще. Ну, та якщо ти багато типу, не виводиш там цих операцій в місяць, та я небагато, то можна, в принципі, нічого не заповняти. Мені сказали, що уклон карма, вона, типу, за скільки? За 20 замовлень сформується, а я зробив 10. Бачите, тут виконані 10, не прийняті 1 і скасовані 0. Тобто я багато яких не прийняв, а воно сюди навіть не йде. Не знаю, коротше. Давайте. Я не знаю, коли це буде, але може колись і буде. Фільтр, ефір, онлайн. В принципі, все, да? Є для того, щоб бачити в ефірі замовлення, які нам, можливо, можуть бути. Ну, давайте тоді зменшимо радіус. Я готовий, в принципі, за доставкою їхати 3 км. Давайте так, 3,5 зберегти. І включимо ланцюжок. Ефір. У нас буде видно в радіусі 30 км. Це так просто для прикола, опять же. А ланцюг – це щоб мати пріоритет, я так розумію. Це ж правильно я говорю? Щоб в цьому радіусі я був в пріоритеті, типа не по ефіру, а по ланцюгу. По замовленню доставки. Якось так. Ну, мені здається, що зараз ще буквально там 2-3 минути ми потусим тут і щось прийде по Уберу чи по уклону. Так що особо ніяких там надій на уклон я не роблю ніякі ставки на нього, коротше. Погода просто кайф, пацани. І я думаю, зараз варто просто відкинутись і полежати, поки у нас є така можливість. 3 години рівнесенько праці уже позаду. І така каса у нас. Тут вона, да, десь? Хорошо, ждемо. От, тільки відкатився. Як приходить з космонавтів на Данила Галицького. Ну це, бачите, поки отакі от мінімалки. То болт мене підбиває на те, що типа я задумувався про пром. Но це в нас 8 замовлення. І тут ви скажете, вроді би, типа 8 замовлень. Це ще 5 зробити таких мінімалочок, це реально навіть за 1.5 години закрити, коротше, цю промку. Тобто, мені здається, друзі, що зараз ще от я от зібрався пропрацювати ще час, і пропрацювавши цей час. Це буде якесь там 11-те замовлення, і я скажу, чуйте, то вже 2 вже доробимо. Так що йдемо, коротше, ми на промку все-таки. Якщо все буде окей, чи ні цього часу, то вже домучимо все-таки ми ці болтовські заказики. 86%. Навіть можна профільтрувати якісь замовлення, супердалекі, можна буде не брати. Так що якось так. А поки ми будемо їхати, подаватися. Давайте вимкнемо якусь музичку. Чисто на 2Х поставимо дорогу. $59 до сплати. Висадив дівчину. І зараз нам потрібно буде ловити наступний заказ. Але де стати, де приткнутися, щоб це все зробити, то я поки що не знаю. Явно, що на Хмельницьке шосе я не хочу виїжджати. Станемо, мабуть, десь на Константиновича, десь там, в тому районі. Так ми охопимо найбільшу кількість якихось житлових будинків, де можна вицепити клієнтуру. Отут, наприклад, біля цього, як це називається, орігамі, здоровезний такий, будівля.
куля така здоровезна. А паркуватися ми будемо десь, мабуть, там в тій посадочці. З правого боку чи з лівого боку. Коротше, зліва. Зліва, якщо їхати так. Тут взагалі можна паркуватися чи не дуже? Там на початку перехрестя, здається, нічого немає. Давайте зробимо кружок, подивимося. О, слухайте, тут магазинчик є. Може в магазинчику якусь хоча б булочку взяти. Я не проти, якщо чесно. Візьмемо з собою робочий телефон, якщо прийде замовлення, ми зможемо реально його взяти і поїхати вже з булочкою у роті. Шуруємо. Гривень. З трамвайного провулка 9 на Браславську 5,8 за 95. Влад. Тільки що я задумався про те, що, блін, та походу не зробимо, бо тому що вже 40 минут. Осталося ще, грубо говоря, полчаса. Коротше. Не знаю. Зараз ще й кинуло на Братславську. Зараз на тій Братславській простоїмо. Коротше, пацьками з вами я чувствую минут 15, так точно. Коротше, булка з маком. Мак, провіряйте. Ну, це кінець, звісно, питань нема. Банан був зачетний. 6 гривень 80 копійок. Це таке вже, по оцінці, поняли. Ну він ще не вскритий ніде, нічого. Чуть-чуть тільки почернів. А внутрі прям такий цельний, хороший. Можна хавати. Ну, типа, день він вже не пережив би. Десь, кстати, там шаурма монтирується. Може, не монтирується, може вже і ви її бачили. Де я, Женчик і Сява тестували шаурму на Поріка. Прикольно хавати булку з маком, якщо там є мак. Ну, якщо там отако, то... То за що я дав 20 гривень? Лише буханку хліба купив би. Да, типа.
пирожки то я тут все вдома. На першому етажі що? Але, мабуть, вже не дивиться. А ні, не чпокнув, так є дорога, нічого собі, я навіть не знав. Дивіться, тут навіть асфальт є. Оце то да. Доїли булочку, трошки підкріпилися. Можна арбайтен далі. Нажимаємо прибув. А, і клієнти вже на вулиці. Чотенько. Гривень до сплати, як бачите. І в нас є наступне замовлення. Зараз ми подивимося на нього. Я знаю тільки то, що ми з ним уїдемо на Сергія Зулінського. В кінець. А звідки воно? О, тут подача, блін. Вроді би недалеко від мене, але треба на розворотити аж через всю Лебединського вулицю приїжджати. Ну, в принципі, це не біда, я думаю. В цьому немає нічого страшного. Головне, щоб нас Тетяна ждала. 89 гривень буде до сплати. І на Тернагородського у мене, друзі, є два путі. Як ви знаєте, один путь це в Стрижівку, бо це супер близько до Тернагородського. Плюс 4 години ми вже практично відтарабанили. Зараз якраз 4-та година дня. І ще буквально якраз оце замовлення я роблю. І там буде 15 хвилин 5-го, і це буде якраз 4 годинки. А з другої сторони залишилося у нас скільки? 7-8. Ну, ще 4 закази десь приблизно, да? 4 заказіка, це, блін, ще часика 2 треба, бля, торчати. Зараз ще 4 часика поторчу, завтра хір на роботу вийду. Так що я навіть не знаю, що лучше. Золота серединка. Ця промка, якби вона була 10 заказів, це було б просто персик. А так, ні туди, ні сюди, як то кажуть. Так, тут же ж немає ніякого розрива, правильно? Чекайте, відкручується вже. Тут розрива ніякого немає. Тут щось питались закрашувати, щось коротше, стирати, витирати, але це тут нема розриву. Хоча по карті, ні, по карті теж нема нічого. Ну, коли з газом була біда, отут от вся права полоса, яку я перестраюсь, була забита машинами, коротше, черги на заправку, на якій був самий дешевий газ. Помню, газ був 34-35, здається, чи 37 навіть. А на цій заправці газ був 27. І він був завжди, вроді би, так, в такій ціні. І виходить, що дуже велика, коротше, черга була тут. І постійно цей правий ряд зайнятий, лівий ряд зайнятий того, що всі направо, ой, наліво повертають. І виходить, один тільки рядок може їхати прямо. А ще ж їдуть прямо, потім же ж хочуть щитерити тут. З центрального ряду повертають направо, коротше, туди-сюди, блін, таке творилося, пацани, я вам кажу. І ще й тут, от тут ця дорога, вона теж трошки туповата, блін, в цьому плані, що тут завжди стоять фури, це зараз щось їх нема, не знаю. Тут тупо фури стоять, прям такого ж тут, аж тут з боку стоять. І буває, закривають повністю взагалі цю полосу. І ти хочеш щитерити, от як я зараз щитерити, щоб розвернутися. Щоб не стояти в лівому краю, там два цикла світлофора, то за один цикл тут можна просто розвернутися. То вони стоять і виходить, ти тут теж можеш типа, ще довше простояти, ніж в тому лівому ряді. Це трошки бісить. Навіть не трошки, я б сказав. Все, вже. Блін,
назад, коли вертаю, він відкручується. Треба в одному напрямку прокручувати реєстратор. Ну, цей, в опрошку. Через то, друзі, що я оце таскав в магазин камеру, в епіцентр магазин, типа, я ставив собі там такий цей режим, що неважно, як вона стоїть, вирівнювання по горизонту, хоч до гори ногами її перестав, вона все одно рівненько буде показувати. Тобто вона зчитує горизонт собі і, коротше, по горизонту собі знімає. От, блін, дивіться, яка пробінця. Із-за того, що поїзд поїхав. Поїзд проїжджає і пробінь трешова. Ну, ми також зараз трошечки щитерим, як то кажуть. Людям, які не повертають тут, їм нема смисла з цього, а мені тут треба якраз повернути. Ну, вже не будемо цей нагліти там через тротуари лізти, вже за маршруткою так і пошуруємо. Так, да, друзі, це буде наше останнє на сьогодні замовлення. Тому що я вже і язик заплітається, і вся фігня. І щоб краще зберегтися на завтра і на післязавтра, треба робити такі вилазки по 4 годинки праці. Навіть мені булка нічого особливо не придала, ніяких сил. Сьогодні, можливо, вівторок і на волейбольчик зганяємо. Якщо ми зараз приїдемо, рахуйте, до волейбола залишиться 3 години. 2 годинки нам на монтаж приблизно. Може, це шаурма вийде сьогодні, не знаю, коротше. Вмісто того, щоб сьогоднішній монтувати повний ролик по таксі, то вийде ввечері шаурма, а завтра вже повний ролик. Як бачите, 80 гривень, 89 гривень повний тариф. І знаходимося ми на вулиці Терногородська. Не на самому кінці, але не в хорошій такі точки. Блін, 10 замовлень, ще 3. Народ, ну що робимо? Що робимо? Рішайте, що робимо. Просто рішайте, що робимо. Блін, таке футбольне поле, слухайте, офігенне, воно там є. Інтересно, там можна забігти, побігати, побити по воротах м'ячик. Прям таке хороше велике поле. Мало хто про нього знає, скоріше всього, бо там нікого нема. Каса маленька, бачите, 640 плюс там щось не прийшло, плюс 80 там гривень, по-моєму, чи 75 по Uber. Менше 1000 гривень каса. А 4 години вже працюємо. Це як так? Має бути, в принципі, 1000 гривень. Літом була 1200 железно, там 1200-1300, це без всяких промок, без нічого. Навіть з повним тарифом. Ну, це грязна каса, звісно ж. Давайте так, народ, зараз біля мандрівника станемо. І Свєта мені прислала там, коротше, оцю мішуру. Я їй кажу, набереш, чуєш, знайдеш в епіцентрі, бо в них же ж є сайт, знайдеш в епіцентрі, коротше, цей товар. І я просто прийду, чи візьму, замовлю самовивоз, коротше, і заберу його звідти. Вона каже, окей, і через якийсь час мені приходить смс-ка від неї, дивлюся, вона знайшла все-таки, коротше, цю мішуру. Так що ми зараз простесенько глянемо, що це там вона знайшла таке. І подивимося, чи його можна замовити самовивозом. І в цей період якраз, якщо нам звідси прийде заказ по болту, то цей. То поїдемо, коротше, заберемо цю штуку. Якщо не прийде заказ по болту, якщо прийде, то поїдемо по болту вже по заказу. І доробимо все-таки промку. Побачимо, як воно буде. Слухайте, ну
Замовив я цю штуку, вона є тут, її можна забрати самовивозом з епіцентра. Ну, я сповнив одну фігню, коротше, що самовивоз оформляється, типа, ну, не сразу, коротше. Тобто я його оформив, він оформляється сразу, але забрати ти його можеш не сразу. Соответственно, я зараз, якщо з Тернегородського поїду в епіцентр, я там, ну, типа, не факт, що я його сразу заберу, поняли? І через це я його то замовив, типа, на сьогодні. І маю надію, що можна буде забрати його завтра. Тобто, поняли, типа, не знаю, чи воно сьогодні уйде обратно на склад, що його треба завтра буде замовляти. Побачимо. Може, ще один замовлю. Типа, ще один замовлю на завтра, сьогодні ввечері, подивлюся. Коротше, подивимося, коли прийде підтвердження, коли воно буде, типа, готове для того, щоб його забрати. Якщо воно прийде, поки я ще буду в Вінниці, то я заберу поїду. Ну, буквально от зараз. Новий запит. Ні, не хочу. Дзвоньте на Батуську. Давайте беремо. Прийшло, бачите, все-таки замовлення, народ. Ну, це просто треш. Чекайте, а що це куди це? Ага, це нова вулиця Гонте, виходить. І нам, я щось протупив, треба було їхати. Ладно, їдемо, як показує карта, коротше, бо щось немає, як думати. На Батоську. Це якраз там, де епіцентр, друзі. Так що, якщо підфартить, то всі ці таймінги якраз совпадуть, коротше. І ми заберемо цю мішуру і відвеземо клієнта, коротше. І ще залишиться два замовлення, я не знаю, де їх взяти. Реально не знаю, де їх взяти. Ну, треба вимучити, навірно, друзі. Де б я вже не був, треба вже вимучити цих два замовлення. Да. Ці качелі, звісно, задовбали мене. Ще одна фігня є, до речі. Поки от їдемо, розкажу. Помните, я говорив про фанеру? Хто помнить, я заходив в Деревобуд, шукав фанеру. Світла, коротше, там теж дала завдання ще одне. Зробити їй такий стендік з фанери, з цих, коротше. Я там фотку прикладу, бо я вже його знайшов. Знайшов цю фотку. Прикладу, покажу таку фігню. Розміри там є, все є. І виходить, кусок фанери я знайшов в сусіда. А цей. Все остальне треба докупити. Ну, щоб було красиве, фурнітурку, там оцю всю болтики, гаєчки. І щоб ще було красиве, то це шліфовану якусь планочку таку, щоб можна було, ну, типу, щоб воно було культурне, красиво, щоб не загнати драску собі в пальця. То треба заїхати опять в Деревобуд, якщо сьогодні я ще буду на водоканалі. І сьогодні ж, блін, бачите, скільки планів. Сьогодні і волейбол, і монтаж, і то, і сьо, коротше. І до 8 числа треба зробити світі ці дві штуки, вона казала. Дві штуки, це реально треба часа три, наверное, проігратися. Ну, може два, ладно. Це якщо все буде під рукою, вся фурнітура і весь інструмент. Даже і не знаю, як це і коли це. Коротше, на волейбол, бачите, нема часу, не то, що вообще капець. Я колись ставив в пріоритет волейбол, тобто, неважно, що там було, я на волейбол ходив. Тупо так ходив рік, навіть трошки більше, день-день. Буквально там, може, два рази пропустив, і то через те, що температура 38 була. 37 я, кстати, ходив. 38 вже не ходив. Це що, якийсь притулок для тварин, чи що? Куди це нам повертати зараз? Так, муніципальний притулок для тварин. Тут не тільки муніципальний притулок для тварин, тут ще й гаражний кооператив, так що, як то, може це ще і заберемо зараз, Толя написано, Толян, Толямба, а, ху, чекає нас дівчина, що це Толя, теж дівчачий ім'я, чи що? Толя. Якась найкисла, коротше, ця фішка. Добрий день.
оплати. Повернули мене, коротше, поняли, на точку, з якої почали. Ну, це замовлення маю на увазі. Біля мандрівника стояв, так і біля мандрівника, коротше, я і почав. Продовжив, маю на увазі. Коротше, пацани, що я рішив? Їдемо в епіцентр. Я знаю, що 7 п'ятниць на неділю, коротше, але їдемо в епіцентр. Питаємо, де там пункт видачі. Приходимо в пункт видачі. Якщо нема товару, питаємо, хорошо, то де тоді його взяти? Так, щоб я сам його купив. А це замовлення можете скасовувати. Вона мені показує пальцем, куди йти забирати його. І ми собі йдемо, забираємо його. Або варіант номер два. Ми поки їдемо до епіцентру, мені приходить якийсь заказ по болту, і ми далі працюємо. Бо ще залишилося, я так розумію, два закази, так? Ну, да. 11 вже є на даний момент. Нам залишилося ще два. В пріоритеті, взагалі, на сьогоднішній день, от зараз, на теперішній момент, зробити оцих два замовлення. Мішура не горить, во всякому случаї сьогодні, ну, може завтра вже горіла би. І стенд той теж, типа, я казав Світі, що зроблю сьогодні. Стенд теж не горить, бо в будь-який момент я можу його навіть от в 10 часов вечора стати і скрутити. Це якби не біда. Так що пацики на моциках. Шуруємо в епіцентр під музичку. А ви мені підскажете, де пункт самовидачі? Вертаєтесь назад на стік, ззаді вас. Так. Там талончик берете і по жовтій лінії йде вам. А якщо він ще не цей? Що? Не підтверджений, що в плані, що він прибув? Значить, ще немає. Немає, так, значить? Вам повідомлення прийде. А що, якщо я його сам знайду, цей товар? Як? Ну, типа, піду зараз просто. Через інтернет? Так, то ще через інтернет. Ну, ні, він щось не був. Ні, ну він... Типа в цьому епіцентрі є. Тобто це не замовлення, яке там йшло 3 дні. Угу. Це... Краси туди далі. Я прийшов, а ви що, кінця? Ви якраз до минулої. Ні, я такий, що я може так. Я не побачив, де ви спілкуєтесь. Ну, садіть в інтернет туди, де ці спитаєте. Це куди трійте? А де лампочки надо сміти? Ага, все, все. Це ж треба до цих іти, де інфа, де інформацію взяти, а не для, а не в охранника. До охранника почепився, коротше, і дай мені інфу. А мені треба до цих, він каже, де лампочки горять. Опа, є свої люди тут. Привіт. Привіт. Поможи. Поможу. Блін, не можу знайти, коротше, де оця хрінь. Це типа наповнювач чи що? Щось. А, є, да. Є. Подожди, ти зарванці дивишся? Воно тут теж є. Ти дивився? Да. Я його навіть заказав сюди. Ну. На пункті самовидачі, але... То що? Ну, типу, я ще час назад я заказав, воно ще, що мені гаждати, лучше я прийду та й сам не візьму. Так, є 13 штук, код 108, а, знаю, йде. Так? Короче, йдеш зараз прямо, і бачиш, сам не кінець, там побачиш фудмаркет, ну, продуктовий, поняв? Типу, повертаєш за ним. Це там, де, типу, оці всі коти, блядь, собаки, ось ця шляпа. Це воно там. Короче, самий кінець, да. Десь там, з правої сторони. Ти що там? Та нічого, потихеньку. Що там, Сашка бачив? Ну так, то ж. Його хоч не забрали, бля, вибивати? Ні, в нього бронь. А де, як він вже собі нарішав її? То ж це, нормальна робота. А де він робить? Ну там вже робив. Да? Так, да. Типа бронь дали? Да. А ти що? А я що, а мені бронь не треба. А ти бігаєш, ти перебіжками? Так, смотри. А ти? Нічого, дають тут бронь? Да. Дають, серйозно?
Вони теж є. Це прям всіх, типу, хто працює? Не всіх, так? Да? Не всіх ми є. Що, нормас. Я думаю. Все, добре. Давай, зараз. Ти номер не мінявся, кстати? Ні. А можеш проєктувати? На 98, 39, 26, 050. Нема, диви, нічого собі. Все, запишись, щоб був набирати. Давай. Вот такі, друзі, полезні связи бувають в епіцентрі. Ну, во всякому случае, помогти, я знаю, ви знаєте, да, як вони можуть там щось порішати, а мінімум підсказати хоча б, куди треба піти і так далі. Так, Ілля його розв'язав. Черноостровський. Все, записав, буду знати, що в мене є номер. Чим кайфовий Apple, да, що всі номера, які ти записав, вони на тому Apple аккаунті. І ти собі можеш реально не просрати цей номер. На будь-якому другому устройстві Apple ти записуєш цей свій логін-пароль, і всі номера підтягуються, які ти колись сохраняв. Слухайте, я оце говорю з вами, але ж тут музика грає. Скоріше за все, якщо шумодав не подавить цю музику, то мені прийдеться не викладати це відео. Да, бо коли вони щось базарять, то можна. А якщо музика грає, то це буде авторське право. Не дуже хорошо. Так, дивимося, вже тут має бути ця вся хрень. А не підскажете оце, кролікам там, діда, всяка фігня? Для тварин там. Ага, все, понятно. Лапки. Слухайте, то це ті ж самі лапки, коротше, що я і був там, в тому епіцентрі. І печаль в тому, що... І печаль в тому, що я там не знайшов його. Може, просто чорний не знає, де. І тут теж нікого нема. Та ви що, здіваєтесь, щоб не знайти якийсь номер телефону? Це треш просто. І як воно? Слухайте, буклетики є. Що це таке? О, біно сюди, як вам наш сервіс? Так, і що? Опача. Ну, у мене ж. Все, підказав? Да. Прошу. Шукаю вас на тому епіцентрі, на цьому епіцентрі, коротше. Нікого ніколи не бачусь. Я вже думав вам такий отзыв накатати, що капець. Оця штука у вас є, продається? Конечно. Да? Кажу, да. Чотири круга зробив, не можу знайти. Покажіть. Та я постійно вам заказую, якщо заносили. Ви заносили? Так. Да. А, то це я, значить, винен в цьому. Бо я це казав, да. Так. То давайте, може, я заберу його там, так? Да? Як треба? Можна тут взяти. Давайте тут, бо у нас не прийшла смс-ка теж. Скільки треба? Один. Так і одну заказали. Що робити з цим? Ну, дивіться, якщо вам не треба друга, то можете просто не забрати. І все? Я понял. Все, подякую. Як... Це на касу, так? Да? Так. Да. Як удобно. Ага. Треба? Ні, все, подякую. Будь ласка, до рогані. Це жесть, пацани. Це просто жесть. Чувак пропав, бо тому що відносив доставку.
яку я заказав, поняли? Ой, так, де тут стрік-код? Маєте вигоду? Ні. Покладіть товар на пакувальну зону. Скану. Оберіть спокій. Вставте картку в банківський термінал і виконайте вказівки на екрані. Все чи? Так, де я є? Ага, блядь, до цієї машини ще йти. Чого типа нельзя, як колись в древні віка? Собі просто свиснув. Громко свиснув, коротше, і твій кінь до тебе підбіг. На. Ці коні не бігаються. Ну, поки що. Тесла, то, мабуть, вже шукає владельця, ні? Напишіть в коментарях, може вона так? Типа нажав собі з смартфона. Come to here. Come to me, верніше. Вона собі, оп, прирулила вам. Вроді можна так. Так, коротше, в принципі, все ок. Тепер ще два замовлення зробити і досочок купити, планочок оцих. Ні, ну в принципі не дуже дорого, да? 69 гривень, 250 грам. Це і, мабуть, на посилок з 15. Всяких цих кулончиків своїх продавати. До речі, кулончики оці можете замовити, там вольні фотки, фотки прикріплю, коротше. Там щось по 350 гривень вона їх дає. Ну, наші поняли, наші не прорахувала, коротше, собівартості, і так що 350 гривень це, походу, буде собівартість, того що так-то вона, типа, поробила їх, але вона заказує матеріал, потім платить за доставку. Цю всю хрень, коротше, я там вожу, купляю. І вона ще не знає, скільки собі вартість. Це вона так чисто в матеріалах вважає. Но кожен з матеріалів в віддільному магазині заказати. За кожен три мінімум сотку дати за доставку. І виходить, що воно, коротше, більше, ніж 350 гривень має вартувати. Но вона поки буде продавати першу партію по 350. Щоб хоча б вернути свої гроші. Да, так що є шанс у вас заказати по нормальній ціні для своєї жінки, тим паче на 8 березня собі отакий кулончик. Фух. Ну, пройтись теж хорошо, але без куртки трошечки печально. Хоча сьогодні, в принципі, 12 градусів тепла, не так уж і холодно. Фух. Все, друзі, ставимо тачку. Працює далі, щоб про сонце не сіло, можна арбайтити. От бляха-муха, прямо і направо можна, і що, і куди їхати? Давайте направо лучше поїдемо, бо там ще копи з тої сторони їдуть. Лучше, як то кажуть, перебздіть, бо тому що розмітка стерта, бляха, вже нова дорога, вже розмітки нема. Це просто жесть якась, я вам кажу. Давайте тут розвернемося, коротше, та й поїдемо. Сторону цього вокзала, ЖД вокзала. На цьому відосі немає, до речі, карти, щоб я не шукав її. Да, ти таке, щось прийде, народ, включуся. 19 метрів, коротше, подача. І хто це? Олександр. А я ще дивлюсь, коротше, баришня на остановці стоїть. Щоб ви понімали, оце ж я виключив запись, зараз включив, і одразу приходить 19 метрів подачі. Тобто, виходить, це чел, який з тої сторони на зупинці. Представляєте? Просто трешаніна, от дивіться. Я собі так понімаю, що це він.
Не кури? Куди куриш? Ні, це походу не він. А де він? Ага, трошки далі. Це він з баришнею ось сидить. Це то жесть, звісно. Я вам до того на епіцентрі був, а тут він. Оп. Да, совпад, звісно, жорсткий. Так, дядьки, давайте трошки обминайте мене, чи що, не знаю. Бо, блін, і пасів треба забрати, і... Добрий вечір. Добрий вечір. Тихо. Добрий день. Добрий день. Добрий день, чи добрий вечір? Закриєте ще раз? 130 гривень до сплати. У нас є наступне замовлення з вулиці Вишенька, 96. Анатолій нас викликав на вулицю 600-річчя в Мегамол. В Мегамол це наше буде 13-те замовлення за сьогодні. Так, а де це ця вулиця Вишенька? Просто треш, треба проїжджати по ходу Сатурн. Проїжджати поворот на Агрономічне і десь там справа ця в нас вулиця Вишенька. 2 кілометри подача, хоча тут такий гачок, наче невеличкий намальований, але 2 кілометри тут є подачі. Не знаю, який там, друзі, хронометраж, здається, я його там на початку трошки економив, тут розтягнув, коротше, шестими в магазини походи. Ходимо в магазини, ці епіцентри, коротше, там максимум поскорочував, що міг, там реально один поход 18 минут, другий поход 20 минут, це вже півчаса. Проїжджай, малеча, проїжджай, проїжджай, давай, давай, їдь. Оп, все, поїхав. Це треба було проконтролювати, щоб і ззаді машин не було, і спереді, а тоді тільки вже його пускати, щоб він проїжджав. Бо він ж, типа, як взрослому довіряє і не перепровіряє. Так що, така фігня. Ну, коротше, ладно, подаємося поки під музло. Висадив на Мегамолі і дивіться, що приходить. Тупо в спину, коротше. Це вже другий заказик такий, тупо в спину. Безсовісні. Тупо безсовісні болтовці. Один давали тільки що на Немірівське в шосе, в самий кінець, за 160, щось там. Один і один, навіть ков був. А другий, ось цьо дають цей, в спину тупо. Я вже хочу якомога швидше попасти в Стрижівку, а вони дають мені замовлення в спину. Коротше, туди по ці дерев'яшки я вже, певно, не встигаю. Тому що цей деревобуд працює, скоріше за все, ну, якщо деревобутвіниця. Є таке чи немає, інтересно? Є, там він вже закритий, коротше. Він працює до 17.00. В суботу до 15.00. Понятно, короче. Ну все тоді. Так, Дубовецька, це в нас що? В принципі, на замості. Берем за 113, 7.4. Берем. Берем, друзі, аж бігом.
Якось так вийшло на червоний проїхати, чи що це таке? Ну, вийшло, то вийшло. Ну, типа, не на червоний, а так. Пацики стояли, типа, завершували маневр, коротше, а я за ними так метр проїхав. Тому що мені, в принципі, треба вже було в ліву полосу. Я думаю, що нічого страшного в цьому немає. Хорошо, пацики на мотоциклах, подаємося під музичку. Їхали ми на точку, і щось ніфіга не виходить в клієнтки у нас вийти. Там стоїть дівчина якась. А, все, понятно. Де ціла банда дівчат? Куди діти оцю штуку, я навіть не знаю. Можна тут? Так, доброго дня. Треба десь цю штуку діти. Давайте нікому назад. Просто трешаніна. Міст стоїть, під мостом все стоїть. Який сьогодні день взагалі? Вівторок. Просто такий, мабуть, час зараз, да? Якийсь такий, а який? Пів сьомого. Якраз чітко пробки. Пробочний цей час. Час пік, коротше. Що ми бачимо по 838? Нічого ми не бачимо по 838. 12 замовлень, а в стрижовку нічого нема. Ну, в бік стрижовки або в стрижовку підемо щось зараз шукати. От дивіться, в бік стрижовки є. Що за вулиця? Автошкола. Ага, блін, ну це трошки печальновато, звісно. Це через міст на Соборну, типа, ну не на Соборну, а туди направо на Магістратську. Потім на Київську через міст. Ну не знаю навіть, що брати, не брати народ. Зараз оце так на Соборну, коротше, хірачити, задовбусь я. Ні, давайте не будемо брати. І так я вже зробив 14. А це що таке? Так. Бачу в бік Стрижовки і десь туди, на Тернагородського, десь в цю сторону, коротше, в принципі, можна їхати, там пробок, ну, не має бути. І тут так само, виходить, з Turkish City заберемо людей, теж, якби, пробок небагато тут має бути, я думаю, в той бік саме. Чітко, чітке завершення робочого дня. Це, виходить, у нас буде 7-й час робочий, да? Зараз у нас 6 годин. Рівнесенько. Ну ні. Давайте тоді, знаєте, як зробимо? Запишемо за 6 годин праці. Того, що по факту пройшло би 7, але 7 це тоді, коли, знаєте, оце десь минут 40 я потратив тільки на походеньки по епіцентру, там туди-сюди, коротше. Тобто, лучше всього буде 6 годин закрити після цього замовлення і все. Не паритися. Так і зробимо, коротше. Тобто, виходить, у нас 15 замовлень по булту за 7 годин. Ой, за 6 годин. Це вже хоч щось. Було просто багато мінімалок. Мало часу потрачено. Можна навіть з 838 вийти, якби то. Статистика 0 замовлень, да, щоб взагалі не вертатися до нього.
ми з нього вийдемо. Залишається в нас Uber з одним замовленням. Ну, ми просто його в умі потримаємо. Ну і все остальне Bolt, наш фаворит. Фаворит. Хорошо, подаємося під музичку. Там, мабуть, хронометраж буде точно за 2 часа десь. Тень, що я Свете купив, де вона взагалі? А, бля, що вони їх з собою забрали чи що? Стіпнемося, подивимося, перевіримо, бо я щось не хіра, можу поняти. Ні, є, все нормально. Бо я вже думав, що ці баришні з собою забрали, коротше, цю хіротень, що я би по центрі лазив. Стіпаємося опять. Ну що, друзі, все, я думаю, що нам вже мало ймовірно прийде щось саме в Стрижавку. Тим паче, що ми вже трошечки і спішимо. Ну, шанс є. Зараз перевіримо просто буквально. Включу вам телефон, щоб вам було понятно, що я роблю. Так, оп, оп. Настраюю фільтр 838 в бік Стрижавки. Не в бік Стрижавки, а прямо в Стрижавку. Дивіться, можна було з драйв-клаба собі уїхати на Коцюбинського. Коротше, заказики були. По нормальній дорозі їду, нема цих звуків. То якась, мабуть, не знаю. Ну, все одно, навіть по хіровій дорозі, якщо їхати, все одно звуків не має бути. Так що треба вже, коротше, міняти стоєчку на підйомник. Пригати і дивитися, що там тірібонькається вже. Оце то я мера по центре, я вам кажу. Я її сьогодні вже другий раз почти чуть не зловив. Перший раз то я її бачив по днем. А це споминаю, що там така яма, і споминаю, яка вона глибока, коротше, і так вильнув. І вийшло об'їхати її. Дебілоїди, блядь, ставлять машини. Прямо перед пішохідним переходом. Ну то припаркуйся раніше. Мудачьо, я должен тормозити, бо я ж не бачу, хто із-за неї може вибігти. Із-за того, що цей кончений так поставив свою машину. Ну кончений, просто нема слів. По-перше, правила пишуть. По-друге, ну бля, я розумію, коли це в городі, десь там на Соборній чи ще десь там всі рухаються 10 км в час. Тебе є час там, допустим, затормозити чи ще щось. Тут ж нормальна дорога. Куча машин, парковка віддільна стоїть. Ні, блядь, треба перед пішохідним поставити. Ні одної машини в радіусі 100 метрів нема, один він стоїть і отакий от рахітос. Получи жовту монету, да? На відос собі. Коротше, не важно, пацани. Поки ми зараз їдемо, приходять там остальні бабки на Bolt. Скоріше всього, що там показує у нас? 14 замовлень, а зробили ми десь 15, мабуть. Каса 1000. Каса 1208 чи що там? Ну, не знаю, чи це адекватна каса, чи це неадекватна каса. Коротше, це в нас перший робочий день в цій неділі. Взагалі пише касу 1440. 1444 чи що там? Це вже з 200 гривнями чи ні?
ніхіра не бачу. Бонусні кампанії. Так, да, це вже 200 гривень. Прийшло 1464. Тільки що ж буквально ж висадив людей. Чи прийшли ці кошти останні, чи не прийшли, Бог їх знає. Коротше. Давайте так, перерахую, поки зараз такою медленним темпом їду, а потім все покажу вам. Чи дивіться світ на дорогу, а я порахую так, поки бачу. Так, це вже все прийшло, коротше. Тож, давайте будемо рахувати. Значить, по 838 у нас 0 замовлень. По болту 1464. Так. Болт 1464 плюс 75 по Uber дорівнює 1539 каса за 6 годин. Тепер мінусуємо. Значить, мінусуємо 13%. Це у нас 200 гривень. І мінусуємо рівнесечку, представляєте, 100 кілометрів, коротше, проїхав. А що таке 100 кілометрів? Приїхав, це в нас 300 гривень на паливо. І виходить 1038 чисті кошти. Ділимо їх на 6. Получаємо 173. 173 в годину. Вище, ніж в середньому. Так що не може не радувати це. От такий от результат, друзі, у нас вийшов вівторок, 5 березня. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, робіть страховочку, ссилочка в описі. А я погнав на волейбол. Не знаю, наскільки я зможу. Все, давайте.